Циклони постійно змінюють погоду нашого регіону. Тож, за прогнозом синоптиків, з утриманням до кінця доби 28 грудня буде перший рівень небезпечності жовтий, тобто пориви вітру 15-20 метрів на секунду. А вже завтра, 29 грудня, у Смілі погода стане більш комфортною. Хоча сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, а дрібний дощ закінчиться ще до ранку. Протягом усього дня опадів не передбачається. Вночі температура опуститься від 2 до 1 градуса тепла, а вдень температура повітря підвищиться до 10 плюсових градусів. Вітер віятиме із південно-східного напрямку із сили від 5 до 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск 752 міліметр ртутного стовпчика. Випадкових дат не буває, і 28 грудня не виняток. Саме в цей день в далекому 1895 році в Парижі на бульварі Капуцинів в Гранд-кафе пройшов перший сеанс кінематографа братів Люм'єр. Вони представили вже широкій публіці перший у світі короткометражний фільм «Прибуття потягу на вокзал Ля Сьота». Це викликало справжню паніку у глядачів.